До Нового року залишилося лише кілька годин. І цей час, ця відстань – це особливий період, коли кожен з нас починає вірити в краще, чекати незабутніх змін і сподіватися на новорічне диво. У 2018-му ми в рамках нашого проєкту намагалися познайомити вас з цікавими і талановитими мешканцями нашого міста. І напередодні Нового року зустрічайте святковий випуск «Дивану» з Михайлом Цемахом. Ну що, ми починаємо! Ну що, давайте будемо розпочинати наш святковий новорічний ефір «Дивану» і наша перша гостя в цьому році стала просто суперстар нашого проєкту, адже з нею можна говорити, її можна слухати без жодних часових обмежень. Тож, зустрічайте знову втретє в цьому році в святковому ефірі Юлія Медалович, сексолог. Юлія, давай п'ятірку, єс! Третє, ти в нас щось підготувала чи ні? Чи так будемо спілкуватися про стосунки, про домашній затишок? Обирай тему. Конечно же, Новый год, да, все-таки семейный праздник, когда хочется тепла, уюта, какой-то особой атмосферы. Вот. И ты меня просил что-то особенное. Ну, я должна была что-то особенное. Не открывай все карты. Вот, внести. Ну, изначально, прежде чем что-то особенное внести в эти уютные, да, семейные отношения, нужно каждому задуматься, да, нахожусь ли я там, где мне хорошо, где мне уютно, где мне комфортно, где меня любят и понимают, и готов ли я отдавать. То есть в этом мире все, ну вот почему там, Дед Мороз дарит подарки к тем, кто хорошо себя вел, да, там, хорошие девочки попадают в рай, плохие туда, куда хотят, вот, поэтому каждый получает то, что он хотел, да, или то, на что он заслуживает. Вот, и если мы хотим в наших отношениях создать что-то такое особое, ну, нам нужно в них вкладывать. То есть в отношения, в семейные, пара, в любые отношения нужно вкладывать друг друга. И мне бы очень хотелось, чтобы каждая семейная пара, которая, например, сейчас смотрит этот эфир, да, понимала, что когда она отдает от избытка, тогда в этих отношениях появляется что-то такое особенное, и хочется второму отдавать. То есть если мы хотим хороших подарков, если мы хотим, чтобы нас любили, то мы должны это отдавать. Вот. Но мы сегодня пытаемся создать такую мягкую, да, вот атмосферу. Если женщина научится своего мужчину расслаблять, да, вот, настраивать атмосферно, то тогда ей будет намного проще и принимать от него какие-то и подарки, и нежности, приятности. И вот эти свечки, которые я сюда принесла, это не простые свечки. Да. Ось. Эти свечки... А мне можно взять? Да, так? Нужно. Я же хочу... Только снизу лучше, потому что они уже у нас нагреты очень. Вот. Это не простая свеча, да? Это волшебная свеча. Чем она волшебная? Тем, что ею можно создать не только атмосферу, да, но и приятные ощущения. Мы можем делать вот так вот. Оп, да, простите, на ковер на ваш. О, да, ничего, вот нормально. Это не просто свеча, это массажная свеча. Да, у мене нема, на жаль, жодних відкритих якихось частин тіла. Попробувати вот так на руку сделать. Вот. Да? То есть она горячая. То есть она капает чем? Теплом. Да? То есть насколько близко мы можем, да, вот. Вот. Да, пока все нормально, все живы. Кроме ковра. Я просто знаю те, що... Вот, и теперь можно попробовать ну, себе сделать самомассаж. Да? Мы, что мы сейчас сделаем? Мы себе сделаем. А когда эта пара ось, вместе, так, да, и женщина из позиции служения своему возлюбленному, да, допустим, садится у его ног, и вот так красиво это дело выливает из свечи на ноги, да, а ноги у нас и ноги, и руки имеют проекцию всех внутренних органов, делает такой вот настраивающий, расслабляющий, то есть типа обыкновенное. Ну, да, оно вот так дуже тепленько. Очень, то есть уже, во-первых, подогрето, да, масло, не надо его подогревать. Во-вторых, если это в атмосфере стоит, можно как-то так еще красиво одеться, там, я не знаю, восточной красавицей, эротично поднять эту свечу, которая огнем вроде бы как бы, да, а капает теплым маслом на тело. А если, например, мы говорим про чоловіків, потому что жінки, так, угу, я розумію, що це ваша така тематика, як саме чоловіки вони можуть зробити затишок, домашність і ось таку саме атмосферу?
Что очень важно для женщины? Вот на самом деле действительно важна атмосфера. Почему свечи? Да, вот я взяла еще аромадиффузор, в который... Я не можу его піднять, але я відчуваю, як він вискоб з ними. Можна положить натуральні ефірні масла. А есть эфирные масла ориентальные, которые создают атмосферу, расслабляют женщину. То есть что можно? Уже ввести ее в состояние расслабленности благодаря запаху, благодаря определенной музыке. Да? Можно, например, использовать мантры. Они очень хорошо гармонизируют, настраивают. И тогда мужчина тоже может в молитвенном состоянии подойти к женщине, да, и тоже сделать ей массаж йони. Вот что такое йони, это будет домашнее задание к следующему эфиру. Изучить, да, и что, что с этим можно делать дальше. А якось йоні пов'язана з тими книжками, які минули минулого разу. Інтерактив для Михаїла. Я вже що знаю. Я відчуваю цей запах. Що це, я не можу розібрати. Здесь лаванда і мята. Мята. Да. Сочетание довольно интересное. Мята, она, в общем-то, вообще стимулирует, да, вот она бодрости придает. Лаванда, она более успокаивающая. Я почему такую композицию, чтобы мы здесь не уснули все в эфире. Вот, поэтому мы так на грани лавируем. Но зависит от того, чего мы хотим, какого эффекта, возбуждающего или расслабляющего. То есть в какое состояние мы хотим погрузить своего партнера. Потому что мы можем погрузить в состояние расслабленности, он просто прекрасно уснет. Ну, але нам це не цікаво. Да, нам же, нам сьогодні у нас ефір про інше. Для этого є спеціалісти, які можуть підказати, що, в якій дозировці, для чого і як його можна використовувати. Хеннесі XO. А от, кстати, дуже цікаво по поводу алкоголь лучше не использовать. Почему? Взагалі. Потому что алкоголь воздействует на те же центры возбуждения, да, и тогда уже вы смазываете эффект от той феерии чувств, которые вы можете подарить своему партнеру. Поэтому лучше отдельно создавать эти процессы, потому что, например, мужчина готовился, да, активно там, изобретал, какую музыку подобрать, какую атмосферу создать. Мантры, и налил, вообще, и налил алкоголь, кисть... и женщина в раз и уснула. А якийсь, може, у вас є виконавець саме такий, якийсь, ну, щоб ми Дева не Примал. Просто мантри, а там... Для мене вот Дева Примал – это самый такой вот, ну, это самая сильная, собственно говоря, в современном мире, да, вот, исполнительница. И у нее очень сильная нагрузка. То есть она в состоянии молитвенном исполняет это. Ее голос, она берет его не из горла, да, вот это та глубина, которая, как знаете, как вот душой поет человек, да, вот, вот то состояние, в котором, когда мы пребываем, когда мы из него что-либо делаем, готовим из состояния. Также вот, допустим, можно очень хорошо использовать продукты, да, вот, можно, вот, на мандарины. Новый год. У нас 1 января, да, вот семейная пара, все закончилось, есть уже не хочется ничего, да, мы можем взять фрукты, мы можем завязать глаза своему партнеру, ось. И тарелкой разнообразных фруктов аккуратненько кормить. Ну, кормить не просто, да, там, а прикасаясь к губам, возможно, давая понюхать, забирая этот фрукт. То есть создавая вот такую вот игру. И это добавит какую-то особую изюминку. Какие самые краще використовувати? Лучше те фрукти, які не дуже сильно текуть, да, но тем не менее мандарину аккуратненько дольками заранее подготовить. Мандарины, допустим, там, кусочки бананов, взять виноград очень хорошо. И все это понемногу приготовить, да, и постепенно вот мягко прикасаясь к партнеру, чтобы он угадывал, что за фрукт сейчас окажется у него. А потом вместо фрукта можно подарить поцелуй. Оп, а тут так він, а дальше він можно что-то еще. Апельсинку, мандаринку, ну цьому. А далі вже цікаво. Адже я так розумію, що це саме тема четвертого ефіру 2019-му, Юлія, про що я говорив під час перших своїх слів, про те, що можна і говорити, і слухати без обмеження. Тож, у нас є певні обмеження саме в ефірі святкового дивану. Що побажаєш родинам, парам, чоловікам, жінкам? Я знаю, що ти вмієш гарно говорити. Чого побажаєш? Я хотіла б, на самом деле, щоб кожен делал что-либо из состояния любви, из состояния любви к себе, к миру, к своим близким. Готовил состояние любви, да, творил на работе только из состояния любви. И в этом состоянии пребывал, да, в состоянии счастья. Потому что если внутри хорошо, то хорошо и всем окружающим. Дарите друг другу
самое ценное. Дарите друг другу себя. И наслаждайтесь каждым мгновением жизни. Юлия. А это я дарю вашей семейной паре. Опа! Использовать по назначению. Ви новорічний ніч. Да. Я вам дуже вдячний, Юля. Ну, в нас, так розумію, що руки, вони вже такі. Ну, я хоч потисну вам руки. Оп, вони вискочили. Так. Дуже класний та цікавий. Саме в нас новорічний ефір. Знову цікава та необхідна інформація. Юля, дякую вам ще раз і до зустрічі, знаєте, коли? У 2019-му. Ось так Юлія Медалович сьогодні відкривала наш святковий ефір. Дуже вдячний, тож я маю надію на те, що всі уважно слухали та зробили якісь певні нотатки. Ось, тож, з Новим роком, Юлія, дякую! Ми, українці, дуже гостинні, особливо на свята. Ми любимо, коли наш будинок повний гостей, дорослих і дітей. І ми не можемо уявити Новий рік без святкового столу. Що приготувати і чим пригостити гостей, нам розповість шеф-кухар Владислав Стрельченко. Владиславе, вітаю вас, дякую, що до нас завітали на диван. Що сьогодні будемо Спасибо. Готувати? Сегодня мы с тобой приготовим. Мне, кстати, нужна твоя помощь. Ось, да. Ось, бачите? Це дуже добре. Я зніму піджак тоді. Конечно, конечно, а ты розповідай, що? Мы приготовим сегодня рождественский салат с курицей и сырным соусом. И рождественские блины с крем-сыром из Филадельфии. Це буде не одна страва, а навіть дві. Дві холодні закуски, так. Давай, будемо готувати, будемо спілкуватися, адже в мене багато до тебе питань, як до спеціаліста, як до професіоналу. І зараз чого ми розпочнемо? Ми почнемо з салату, смотри. З салату. Що потрібно робити? Ми произвольно режемо огурець і перець болгарський, підготовлюємо. Владиславе, взагалі, як давно ти працюєш кухарем, шеф-кухарем? Коли саме розпочалась твоя кар'єра? Ну, поваром я працюю вже років 8. Шеф-поваром працюю около 2,5-3. Все почалось з моменту, як я уїхав во Львов, поработав на арені Львов, зрозумів рівень, концепцію цього заведення, цього кейтеринг-предприятия. Отдавались слишком большие и массовые, масштабные мероприятия. Я, скажем так, прокайфовал с этого. Класс. Да, ну, да. Я надеюсь, что сегодня ты також кайфуватимеш під час приготовления страв в рамках новорічного дивана. А чому саме Львів? Чому саме Мне туди? Понравился город Львов, потому что он индивидуальный и концептуальный. Каждое заведение имеет свою концепцию. Там нету вот такого плагиата, они не тянут друг от друга. Каждая самостоятельно по-своему. А есть чему поучиться. Не было такого, что ты, когда попрацював в Львове, приехал в Кривий Ріг и зрозумів, что чего-то не вистачає, да, чего-то хотелось бы в городе так, у нас многого не хватает, если честно, но, мне кажется, проблема самого города в этом. Ну, я маю надію на те, що... Є куди стремитися, є куди рости. Ось, я хотів сказати про те, що я маю надію на те, що такі люди, як ти, Владиславе, да, нам допоможеш зробити наше місто саме таким кулінарним, можливо, центром. Ну що, я знаю про те, що в кожного кухаря, тим паче, якщо ми розмовляємо з тобою як шеф-кухарем, є... фірмова страва. Ось, і що ти вважаєш саме своєю фірмовою стравою? Мені дуже подобається готувати мідії від шефа з трюфельною пастою. Мідії? Сливках. Мідії, маринара, так, да, чорноморські мідії. А це сезонна страва чи ні? Ні. Ми можемо готувати її круглогодично. Дай мені ще зробити, будь ласка. Зараз ми дійдемо до блинів. Зараз нам потрібно заправити салат. Смотри, у нас підготовлена курица-гриль. Произвольно нарезанные огурцы и перец. У нас есть томаты черри, гриль. Також так гриль? Да, да.
Обязательно. З приводу курки хотів запитати. Там ж є ці стадії прожарки, рейр, медіум. Ні, у курицы нету цієї стадії. Є well done. У свинини теж нету. Да, это относится только к красному мясу. Говядина, телятина тоже прожаривается, только medium well, well done, потому что там есть фермент, который плохо усваивается человеком до года, если теленок молочный еще, поэтому ее готовят полной прожарки. Ось бачите, я взагалі в кулінарії повний нуль. Але ні, завдяки ти Владиславу... Ти так думаєш. Ні, я знаю, що не дуже в мене все складається. Ось. Смотри, так, ми далі. Зараз перед тим, як будемо салат сервірувати, є дуже важливий такий нюанс, аспект. Ми покрасимо наше блюдо. Використовую перламутрові краски. Оп, ви бачите, бачите? А ну продемонструй на камеру, будь ласка. Ні, а чого це ти красиш, а не я? Я це пожалуйста, попробуй. У тебя будет особая важная миссия декорировать сланцевую доску. Ви зрозуміли. Нові слова сьогодні я вже чую неодноразово. Так, підготували. Немножко оливкового масла, да. Морской соли для начала. Ну, а що це ти її так... Є там стандарти, там, що так зробити чи ні. Це буде немножко попозже. Це вже непосредственна викладка салата. У нас все підготовлено. Соусом ми будемо заправляти по ходу. Ще немножко оливкового масла непосредственно на зелень. І можна собирати вже. Произвольно. Нам мені важна також можна? Візуалізація. Конечно, пробуй. Все, що бачиш, все, що тобі подобається. Ну, а ось взагалі, чи можна певними стравами впливати на настрій людей? Як ти вважаєш? Безусловно. Якщо ти, як шеф-повар, як повар, навіть готуєш з любов'ю, а ти обов'язаний готувати з любов'ю, іначе можна навіть не братися за це. Ти як-то передаєш свою енергетику, свій настрій, свою ауру. Що ми робимо? Що це в нас? Зараз сирним соусом ми заправляємо салат і посипаємо оріховим крашем. Я довірю це тобі. Ні, а зачекай, я хочу. Звісно, попробуй. Понюхати. Є таке. І що? Як ми? Просто, як тобі кількість? Удобно, так. Да. Яка кількість? Ай, курочка, будь ласка. Оп. Не падай. Зробили, зробили, це також зробили. Кількість яка? Нормальна? І ще дві ложечки. Оп. Я це зробив. Куди ми? Практически. А, оставляю здесь. Ось сюди. Так. І от тепер. Далі. Що це в нас? Оріховий краш. Давай я даже так приподниму тарілку. Оріховий краш. В якій кількості? Посипай, щоб було красиво. Я взагалі вперше тримаю в руках. Саме це ж спеція, так чи ні? Ні, це ми робимо самі. Це смесь орехів, кунжут. Ось, тому що я бачу, що кунжут орех, є. Арахіс, розмарин, воно паприка. Воно так дуже-дуже міленько, так, помилено? Да, да. Опа, зробив. Ну, мені вже подобається. Мені теж, кажеться, круто. Я не знаю, чи побачать наші глядачі саме після того, як ми горіховим крашем все це ось так гарно прикрасили, воно вже виглядає дуже апетитно та дуже смачно. Угу. Що в нас далі? Далі у нас блини з крем-сиром. Ми там завершили вже? Так, да? Це готовий салат. Ба-бам! Ну що, давай продовжувати. В нас є вже перша страва. Нагадай, будь ласка, назву. Рождественський салат з курицею і сирним соусом, який ми приготовили вдвоєм. Ось. Дуже важливо, так. Да. Шеф-повар та су-шеф. Дякую, мене так тільки що повисили так до су-шефу, а зараз млинці з сьомги. Слабосольоні сьомги, да, сьомги. З крем-сиром. Так, поїхали. Все дуже просто. Розкриваємо блинну оболочку, раз. Блинну оболочку, два. Так, нам далі потребується крем-сир, який ми носимо рівномірно. Саме одна порція, вона складатиметься з двох млинців. Так, да, так, да, так. Да. А як ти назвав блинна оболочка? Ну, це так, да, це в кулінарних термінах правильно, просто не блини. Блини – це як готове блюдо, а це вже вважається полуфабрикат, який в дальнейшем буде задействован.
я сьогодні після ефіру приїду до дружини та скажу про те, що приготуй мені, будь ласка, не млинці, а саме млинових таких оболочок. Ось, тому що це дуже цікаво виглядає. Я перше про це чую. Рукола, так? Рукола, мікс. Мікс. Салат. Да. Риба. Ну, я так розумію, що це все готується доволі швидко. Да. Так? Да, тут, в принципі, при наличі заготовок, які завжди є на кухні, на базі заготовок і строїться вся кулінарія, тому що інакше було б слишком довго. Ну, довго чекати, так? Да. І просто заворачуємо, як рол, слегка прижимаю. Ось так. І далі що робити? Все. А, у нас да, готов рулет. Ми убираємо лишнє зі сланця. Ось, і далі. І підготовлюємо його до презентації. От його. Смотри, у нас є морська соль крупного помола, дикий крокус. Крокус? Знову ж краш оріховий, да. Краш горіховий. Немножко оливкове масло. Ой, ми ж не бачимо нічого взагалі. Ось так, давай ми його. Давай. Щоб всі побачили. Ти можеш Олія. Посипати морською солью, як турок. Шановні, шановні, а ну. Давай, от, давай, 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 давай. Ну, я майже як він. Ну, і що це, ну, це він? Є, смотри, смотри. Чикс. Так і должно бути. Бачите? Гарно. Yes. А не потрібно ще там зробити? Ми украсимо вже, вже потім, так? Так. Кончики ми убираємо. Ось, ось. Тому що я ж розумію, що млинці вони якось так. Да. І на маленькі, так? Саме раз. По діагоналі. Паралельно. Все. Ми підготовили наші блини, тепер ми їх викладаємо. А поки ти цим займаєшся, в мене питання, саме для тебе. Без яких страв ти не уявляєш власного святкового столу? Без куриці, запечених з апельсином. Курка, давай ще. Ну, салати, олів'є, які обов'язково повинні присутствувати на столі, хоч і це вважається по старинці, але тим не менше. Це класика, яка... вдохновляє, дає цей настрій. Коли ми спілкувалися з приводу сьогоднішнього ефіру, я саме гадав про те, що ми зараз олів'єшку тут зробимо, а тут бачите, млинці, солена сьомга, а в нас ось гарний такий вийшов салат. Що робити? Зараз будеш посипати диким крокусом. А що він додасть до нашої страви? Это ароматная пряность. Це пряність, так? Да, це не... і пряність. Ага, зараз, коли я взяв, взяв саме в руку, вона заграла. Да. Декорую, декорую, декорую. Ну що, зробили? Гарно? Вдало? Отлично. А зараз? Оріховий краш. І що з ним? Тоже посипаєш його. Так же, як робив з салатом. Можеш зверху, можеш по всій площі. От ти посипав, я одразу їх бах. І щоб це блюдо зручно, було, як і фуршетне, да, ти можеш його і руками брати, і одразу на шпажки для удобства. Оп. Ну що, шановні, ось такий він ефір з шеф-кухарем. Владислав, шановний. Да-да, слушаю. Я, по-перше, тобі дуже вдячний. Я хотів би тобі потиснути руку, але вона вся в прянощах. Є... О, дякую. Є можливість саме зараз в рамках дивану новорічного привітати весь Кривий Ріг. Чого побажаєш? Дорогі друзі, хочу пожелати вам, поздравити з наступаючим Новим Годом, Рождеством, пожелати вам всього самого найкращого, щастя, добра. І мирного неба над вашою головою. З Новим Годом! З Новим Роком! Владиславе, давай п'ятірку. Це було дуже круто. Та я маю надію на те, що буде дуже смачно. Тож, шановні,
Ми поїхали все це зараз куштувати та спробувати. Опа! Ну що, наш святковий ефір триває, він просто неймовірно насичений яскравими емоціями. І який же ефір, тим паче новорічний, без вітань від справжнісіньких Діда Мороза та Снігуроньки. Тож зустрічайте саме на дивані Дід Мороз та Снігуронька! Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте! Всім привіт! Здравствуйте. Вітаємо вас. Будь ласка, займайте місця. Як доїхали до нас? Ух, весело. Клас. Ну що, будемо спілкуватися, Діду Морозе. Я знаю, що ти легендарний дід. Тебе знають всі і дорослі, і діти. А скільки взагалі тобі років? Дуже цікаво дізнатися. Ну, дедушке Морозу, то бишь мені, лет очень много. Столько же, сколько іголочок на ёлке. Столько, сколько звезд на небе, и столько, сколько детей, которые в меня верят. Ось, до речі, про дітей хочу поспілкуватися. Я знаю, що багато дітей тобі, саме Діду Морозу, надсилають листів. А чи всі ти читаєш? Чи в тебе є якісь певні помічники? Звісно, мені допомагає Снігурочка. У нас... Очень много помощников. Все зверюшки и зверюшки. Все зверята та зверята. А еще у нас очень много маленьких гномиков, эльфов и других снеговичков, которые помогают нам развозить множество подарков. А где взагалі они мешкают? Они, мы все вместе, одной большой семьей, готовимся к Новому году. Ну, це таке гарне свято. Я хочу спілкуватися з приводу саме листів. А ті бажання, які саме діти вам надсилають, вони якось змінюються час від часу? Ось, наприклад, є різниця між тим, що саме бажали 10 років тому, і чого саме діти бажають саме зараз? Абсолютно не змінюються бажання, тому що як тоді, так і зараз діти хочуть хороших, ярких и прекрасных подарков. Да, именно так. И недавно мы получили письмо от мальчика, который просил большую машину. И от девчонки, которая просила куклу. Так вот, имена кукол меняются, а кукла остается куклой, которая всегда радует детей. А там имя від дівчини не Ліза Кіса, тому що вона дуже хотіла такусь. Вона хотіла Гіраборт. Дякую за те, що розповіли. Тепер буду думати. А що необхідно зробити, щоб отримати від Діда Мороза певний подарунок? Ну, во-первых, себе дуже хорошо вести. А ще? Загадати желання. Написать Деду Морозу письмо. И слушаться взрослых. Ой, це гарна порада. А що з приводу віршів та танців? Діти готують взагалі вірші та танці для Діда Мороза, щоб отримати подарунок? Дедушка Мороз, ну, будем говорить как есть. Конечно, готовят. Очень много танцев, очень много песен. И даже рисунки рисуют. Да. У нас очень талантливые детки. Чого взагалі б хотів би сам Дід Мороз та Снігуренька отримати під Новий рік? Я хочу, чтобы все были счастливые и здоровые. Именно так. Для нас самое главное, чтобы каждый улыбался почаще и получал хорошее настроение. Ну, я так розумію, що це одночасно і подарунок, так, для Діда Мороза, і також мрізя. І Діда Мороза та Снігуроньки. Ну, а саме зараз у вас є можливість на увесь Кривий Ріг в рамках дивану, і не просто дивану, а новорічного ефіру, саме привітати всіх мешканців нашого міста. Начинай! Дорогие друзья, с наступающим Новым годом! Пускай исполняются все ваши мечты. Любви вам, счастья, добра и мира. Счастья, здоровья, удачи и всегда слушайте, что вам говорит ваше сердце, ибо оно напрямую связано со мной.
С Новым годом! С Новым роком! Діду Морозу, фігурка, клас! Ну що, я зараз хочу запросити до нас на святковий ефір, в нашу студію, всіх наших гостей для того, щоб ще разочок привітати Кривий Ріг з Новим роком. Тож давайте всі до нас, заходьте! Один, два, три! Клас! Ну що, давайте буду вас... Ось так пригощати. Оп. Ну що, ось таким був наш святковий новорічний ефір. Дуже теплим, дуже щирим та дуже яскравим. Тож я вдячний вам, шановні гості, за те, що сьогодні завітали, за те, що сьогодні нас привітали. Нехай наступний 2019 рік буде таким самим яскравим, теплим та щирим. З Новим роком! З новим щастям!